Всім привіт! До вашої уваги лот кросівки жіночі бренду Jetty. Є різні моделі. Розмір від 36 до 42. Вони всі в коробці. В лоті 9 пар. Вартість лоту 5 тисяч гривень. Ціна однієї пари 556 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!